Вітаю! Сьогодні в нас чергове відео про ріжки, довгоочікувано, те, що всі полюбляють. Класна буде історія. Давайте не будемо затягувати. Історія про оцей ріжок – це Lelit Kate. Вона мені досталась відносно недорого, ну, звісно, відносно того, скільки вона нова коштує. Погубили кришки і що, не було ріжка. Тобто власник продавав вже як є. А ситуація, в якому вона не вмикалася. А чому? А тому, що забита накипом і просто спрацював запобіжник на бойлері. Так буває, ну, скоріш за все. Тобто, це так було, перевірив супротив бойлера, і бойлер пробиває тени на корпус. Це дуже погано, це значить є проводимість, можливо, тенам капець. Це до того, що ріжкові кавомашини треба заправляти чистою водою. Тут не підходить та ситуація, що ви будете заправляти брудну воду, чистити часто від накипу. В кінці кінців ріжкова кавомашина заб'ється, бо сама технологія бойлерів там зроблена так, що ну, там не термоблоки і не проточні, в більшості гарних. І оцей весь накип, він у вас буде лишатися в бойлері, в кінці кінців щось погане станеться. Отут так сталося, то сьогодні ми будемо розбирати, дивитись. Вона запустилась, тобто я її вімкнув. То, що власник диктував, що вона не запускається, то все було неправда. Тут у нас є термостат, термозапобіжник 155 градусів, тобто бойлер в якийсь момент перегрівся. Можливо, просто забита водяна система. От бачите, сліди накипу в трубочках. Як стається? Бойлер нагрівається, помпа не качає, тому що вона забита, і бойлер перегрівається і спрацьовує запобіжник. Це нам, якщо круто пощастило. В основному кавоварка виглядає добре. Основний показник у нас стан кавомолки. Тобто вона не має багато нальоту, не жовтого кольору у нас контейнер. Це значить, що в принципі вона працювала небагато. Бойлер будемо збирати, передивлятись, то саме з групою будемо дивитись, бо як тут дивно ріжок фіксується. При тому внутрі кавомашина, бачите, як гарно виглядає. Тож, якщо заливати отаку воду з накипом, ви знайдете собі проблем, і ріжковій кавоварці теж. Коротше кажучи, жорстка вода для ріжкових кавомашин не варіант взагалі ніякий, не можна її туди використовувати. Сподіваюся, це логічно. Тож, давайте розбирати. Перші лайфхаки. Бойлер в Грейсі і бойлер в Кейті однаковий, не дивлячись на те, що тут 58 мм, а тут 57 мм. То тут цікава думка, що насправді групу 58 можна поставити і в Грейса, якщо вам дуже хочеться. А насправді оці кавоварки, вони однакові, за винятком кавомолки і діаметр групи. Так цікаво. Розбираємо. Основний бойлер тримає 6 саморізів, гарно затягнутих на 3 мм шестигранних. І від'єднуємо, звісно, проводи. Від'єднуємо трубочку. В принципі, в будь-якій послідовності, яка вам більше цікавить. Бойлер буде підзабитий, трубочка з нальотом. Провода живлення всі скидаємо. Хоча цікаво, вихід на кран забитий, а це у нас, певний вход води досить чистий. Тобто, цей нальот в вашій системі, він буде збиратися в всяких цікавих місцях. Тобто, навіть ви не будете здогадуватись, де він у вас є. То, звісно, брудна вода не наш варіант. З серії легко не буде. Зняв металеву пластину. Бойлер іде в зборі з електроклапаном. То тут максимально цікаво все зроблено. Зараз будемо спробувати знімати весь цей блок. Що ще? Сам бойлер від групи зараз не від'єднується, але це можливо з часом. Ця деталь любить закиснути. Тож, пробуємо. Манометр. Треба від'єднати. Від'єднуємо манометр, кабеля електроклапана і все ж намагаємося весь цей блок зняти.
Світанок тисне на свідомість, тиск в системі, істина. Оце тепер міняти, шукати, де взяти цю трубочку. Дуже круто. Поки підсумуємо. Це група, будемо сподіватися, що вона в гарному стані. Ну, на це є надії, чесно кажучи. Так, з цікавого. Замовив запчастини. Все разом, так-то це тен бойлера, ущільнення групи, новий ріжок бездонний, оригінальний лелітовський, трубочка оця, думав цю протачувати. Потім підсумував всі можливі варіанти. Думаю, краще я закажу нову, дуже сильно воно на ціну не відобразиться. От, так. Тож, і кришечки, знайшов кришки, замовив кришки. Коротше, не тягнучи довго, все разом мені встало в 160 євро. 160 євро плюс час відправлення 1 тиждень. Ну, якщо магазин не підвів, подивимося. Оплачував через Google Pay. Тобто є якась надія на якість. Все ж. Хоча купування в інтернеті завжди таке собі. Замовив там, де вдалося знайти в одному місці всі запчастини, бо насправді запчастини на Кейта спочатку пошукав в Україні в людей, де я беру, в них взагалі 0. Просто 0. Тож, якщо ви берете собі леліт з ціллю встановити, це буде дуже цікаво, я б сказав, фантастично. Ну, а кавоварочка відправляється в ящик і буде чекати своєї кращої долі. Не дешево, не просто, не швидко. Це ремонт кавоварки, виробленої невідомими, не дуже відомо. Давайте, леліт відома фірма, але от як будуть будь-якого ріжка, запчастини на ріжка самі по собі, якщо це не група Е61, не досить легко вдається знайти їх. Тож така історія. Кавоварочка буде чекати. Ну і чекайте наступних відосів, коли вона стане робочою. Коли це буде, поки невідомо. Сподіваюсь, що запчастини приїдуть взагалі. Тож, всяке буває все ж. Тож так. Дякую за увагу. Отакий початок ремонту Леліт Кейт.